це не сила повірити, яка жорстокість коїлася у цьому будинку за цим парканом. Тут відчим посадив на ланцюг 7-річного хлопчика, прикував до труби та, залишивши дитину на самоті, спокійнісінько пішов на роботу. Сталося все вранці 23 липня, в той час, коли матір хлопця вже пішла на роботу, залишивши дитину на свого коханого. А той, буцімто для того, щоб хлопчик не втік з дому, взяв металевий ланцюг та прикував малого до батареї. Для 30-річного Романа такий спосіб виховання – норма, як власне побиття та інші знущання над пасенком. Принаймні, про це розповіла сама дитина. А ось її кривдник. Звільнили хлопчика з металевого полону поліцейські. Вони ще повернули з роботи матір додому. Однак, дивлячись на поведінку жінки, та не зовсім розуміє усю серйозність того, що скоїли з її дитиною. Роман виховує пасенка близько 2 років. За цей час хлопчик не раз втікав з дому. Або до бабусі, або ж ховався ось в цьому старому покинутому кузові. Одні сусіди про родину кажуть, гучних сварок з їх двору не чули. Інші, що з цивільною дружиною Романа, не знайомі, бо переїхала вона сюди з сином не так давно. Я такого не чула, щоб він її вбив. Я, балахаю з ними, все, щоб там дитина кричала, плакала, я не чула. Хлопчик не хороший, хлопчик все время тікає з дому. Його вже раз за 3 чи 4 ловили в житті. Ми просто про родину сказати, може, ми не знаємо. Нічого ми не знаємо, вони новенькі, ми їх не знаємо, все. Я не знаю, чесно. Ми не чули ніяких сварок, можливо, напередодні. Не чула? Ні, ми їх взагалі не знаємо, вона тут недавно з дитиночком. Поки поліцейські розшукували гори відчима, матір та й самого хлопчика доставили до райвідділку. Аби з'ясувати, звідки на тілі дитини численні садна та забої, їх на сідничках та ніжках діагностували медики швидкої, на огляду якої у шоковому стані дитину передали правоохоронці. Пояснює, звідки вони взялися, матір горе відчима. Коли з Романом був, то він та й не батько, таке, сожителі, то й сожителі. Так, вроде було все хорошо, а потім от почав убігати. Я не знаю, наказую, підщіпую його. Що заставляли його перший клас то читати і все таке, і писати. Це ж таке, що треба. Сам чоловік після затримання пояснив, у такий спосіб він хотів, так би мовити, переховати сина. Бо вже набридло, що той постійно втікає з дому. Наразі до обрання запобіжного заходу чоловік знаходиться під вартою. Вирішується питання щодо вручення йому про підозру. Як пояснила дитина, його до батареї прикував відчим, після чого пішов на роботу. Правоохоронці встановили місце знаходження чоловіка. Його було затримано в порядку статті 208 КПК України. 30-річному чоловіку загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтею 142 частиною 2, а саме це незаконне позбавлення волі малолітньої дитини. На теперішній час триває досудове розслідування. Що далі чекає на цю родину, покаже час. Адже наразі слідство встановлює усі обставини злочину проти дитини. Однак за такі дії відчим агресор може загриміти за грати до 5 років. Та й майбутня участь мами у вихованні дитини поки під питанням. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.